Усім привіт, друзі! 15:30, денна студія в етері. Хто доєднався, ставте вподобайки. Хто не підписався раптом на канал, то зробіть це якраз зараз і поставте дзвіночок, щоб не прогавити наші етери, знати, коли в нас що відбувається, що у нас виходить, які матеріали ми публікуємо на нашому YouTube-каналі UMN. Про що ми сьогодні говоримо? Говоримо про Польщу, оскільки там триває блокада нашого кордону, є заяви від нашої влади, є заяви від польської влади, тому сьогодні матимемо людину, з якою про це все поговоримо, чим завершиться ця історія, хто за всім стоїть і наскільки реалістично взагалі це питання вирішити і розблокувати український кордон без цих таких, знаєте, грубих достатньо вимог, які висувають польські протестувальники. Так, хто в нас тут вже є в чаті? Віталій Криштов. Вибачте, Анастасія, постійно прозявую ваш етер, але вподобайки заздалегідь ставлю. За вподобайки, звісно, що дякую, але якщо будете дивитися в запису, то не забудьте ще й залишати свої коментарі. І щоб не прозявити, от, до речі, етер, то потрібно поставити дзвіночок, і YouTube тоді нагадає про те, що ми починаємо. Ерлінг, чекаємо, вподобайку поставив. Світлана Сірко, вітаю вас. Роман Вознюк, вітання з Риги, дякую вам. Наталія Баранова, Курт Кабейн, вау. Руслан Бойка, F-16 з Одеси з нами. Я думала, думала, F-16 у нас в Верховині, а F-16 у нас в Одесі ще є. Екіпажем 3 літаків Су-34 вічного польоту. Так, і хай літають назавжди. Світла в студії добавте, пише Зент. Так, це питаннячко до нашого режисера. Дійсно, у нас щось якось сьогодні так... Буде майже, знаєте, інтимна атмосфера в нашій денній студії у четвер сьогодні. Раз у нас є світло, сьогодні так сталося. Отож, говоримо сьогодні про Польщу, але не тільки, насправді, про Су-34 поговоримо теж. Там таку цікаву новину сьогодні побачила на цих москальських інформагентствах про їхні А-50, тому теж буде про що тут поговорити. І, бредні Путіна, особливо розбирати, чесно, я не хочу. Сьогодні він там звертався, знову ж таки, наговорив єрунди, трошки зачепимо цю історію, але особливо там нового, щоб ми могли щось почути, насправді немає. Але про це теж ми будемо сьогодні говорити, друзі. Так, з вас вподобайки, з вас підписка, з вас дзвіночок, це обов'язково. І донат, в першу чергу, на Збройні Сили України. Ми закрили наш збір, який мав на меті 300 тисяч, але ми не зупиняємося в своїй допомозі нашому військові, тому закликаю вас донатити на наш фонд. Невеличкий, так, але ми допомагаємо військовим, всі звіти публікуємо в нашому етері, показуємо і в наших соцмережах, куди і на що йдуть ці зібрані кошти. І щирик від наших глядачів для нас, друзі. Допомагайте нашому проєкту, допомагайте працювати і розвиватися обов'язково. Тому задонатьте, будь ласка, нам. Теж ми збираємо на нас кошти. І для цього маємо подарунок, винагороду від нашого Романа Скрипіна. Для глядача, який задонатить від 100 гривень. Можна виграти ось такий макет F-16 винищувача, який Роман особисто зібрав, який він сам розмалював і готовий подарувати нашим глядачам. Потрібно задонатити від 100 гривень на щирик F-16, ми його так називаємо. І коли сума буде зібрана необхідна, то розіграємо і цей подарунок. Тому, друзі, долучайтеся, донатьте. В описі до нашої трансляції є всі реквізити. На ваших екранах є QR-коди, які ви можете просканувати і теж задонатити. Це ваша підтримка нашому проєкту. І вподобайки це безкоштовно, просто обов'язково, що має відбуватися. Так, ще Алекс Джі. Доєднався Ден. Василь Карлович. Навіть 5 хвилин
дзиликання вислухав, щоб вас не прогавити. І комент на підтримку. Дякую, дуже приємно, друзі, чути. У нас сьогодні, до речі, для наших спонсорів постійних на платформах Patreon, BuyMeACoffee, для тих, хто є спонсорами нашими в Ютубі, ми робили сьогодні унікальний наш контент. Пам'ятаєте, я постійно про це розповідаю, що в нас є стріми для спонсорів. Вони відбуваються по четвергам з нашою командою о 13-й годині. Ми спілкуємося, розповідаємо власні історії, ділимося ними, відповідаємо на запитання, буває, зачитуємо і ваші історії, якщо ви такі пишете. Щоб отримувати від нашої команди унікальний контент, то потрібно ставати нашими постійними спонсорами. Друзі, подивіться, як доєднатися до нас, задонатити нам за допомогою Patreon та BuyMeACoffee. Долучайтеся, тому що ми для вас маємо теж унікальний контент, який більше ніде ніхто не побачить. Тому долучайтеся і донатьте для нашого проєкту. Ми живемо завдяки вам, наші глядачі. Отож, сушку будеш, так би мовити. Наші повітряні сили так розійшлися, і буквально 3 російських винищувачі Су-34 приземлили вночі і сьогодні вранці. Йдеться про східний напрямок, а також про напрямки Авдіївський, Маріупольський. 3 Су-34 загалом, про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Відповідно, вже буквально за останні днів 10 наші воїни збили 11 російських винищувачів. Вони в основному виконують завдання по запуску кабів, по скидання кабів по нашим територіям, по наших позиціях наших воїнів, але їх стає все менше і менше. Як прокоментував все це Юрій Ігнат, речник повітряних сил, він сказав, що збиваються ці літаки доволі далеко. І точну відстань він не називає. І каже, що російські пілоти уже не так нахабніють, не так близько підлітають. І щоб кап полетів далі, треба підлетіти ближче. І відтак російським пілотам доводиться ризикувати, а ризикуючи, вони потрапляють в історії так, як склалося сьогодні. -3 їхніх сушки на додатковий день зими, який отримали, додатковий день лютого. Сьогодні. Але росіяни останнім часом вони по фронту почали бити багато кабами, вони їх використовують, лише Авдіївський напрямок, згадайте, коли щодня там сотні кабів літали, вони кидали на Авдіївку, навколо Авдіївки, щоб витиснути звідти наші війська, знищити місто. Так само вони, таку практику вони застосовують на інших ділянках фронту. Але щоб запустити той каб, який летить там буквально за 70 кілометрів лише, то потрібно, відповідно, і близько до фронту підлітати. І наші військові мають можливість збивати ці літаки, коли вони прилітають занадто близько. Але, як каже Ігнат, що не наважуються вони вже так аж близько прилітати до лінії зіткнення, і тому бережуть свої літаки, але і доводиться їм ризикувати, щоб виконувати свої бойові завдання. Ризикують, а потім у вічний польот уходять ці пілоти зі своїми винищувачами. Одначе є ще в Росії ці літаки, хоч десь там зараз експертне середовище оцінює, ми могли 1/3 їх вже знищити і активно працюємо в цьому напрямку. Щоправда, ніхто не каже, а чим же ж насправді ми збиваємо. Там
Одне з якихось видань, не пам'ятаю яке, буквально напередодні писало про те, що це можуть бути Петріоти і Насамси, але знову ж таки, я слухаючи військових аналітиків, вони ставлять під сумнів, що ці установки працюють близько до лінії фронту і що саме вони збивають, оскільки часто, особливо там, якщо ми кажемо про південь, збиваються російські винищувачі на більш дальніх відстанях, ніж можуть добити ці дві хороші установки, які допомагають захищати українське небо. Була історія про те, що теоретично могли модернізувати ракети С-200 і ними бити, але офіційно жодної інформації немає. В командуванні повітряних сил не говорять про те, чим насправді наші воїни постійно можуть збивати. Там постійно вже кажуть, що там F-16 у нас є, це він допомагає, але ні, поки що F-16 в Україні немає. І коли будуть, я думаю, ми побачимо ще більш якісну роботу зі знищення російської авіації, зокрема. Будуть вони тоді, може, і взагалі не наважаться так близько підлітати. Але поки що вони ось цей момент використовують, запускають багато кабів, використовують для цього винищувачі, ну і їх майже щодня вже втрачають. Тут одразу ж соцмережі мені завжди чим подобаються. З'являється якась інформація цікава чи якась новина і меми. Сушки для Путіна, я цей мемчик назвала, подивіться його, що сьогодні опять сушки. Прийшов і йому Шойгу порозповідав, що там насправді відбувається. І сушки Ігната ще є. Сушку будеш? Ось така вона, теж сушка Юрія Ігната. Так, це все жартують зараз українці, обігруючи, що ж там відбувається з російською авіацією, з російськими Су-34, зокрема. І хотілося б таких сушек побільше, насправді, щоб всі були вже десь на дні, або десь в камиші горіли, чи десь там в вічному польоті залишилися в їхньому небі назавжди. Але ось тут, що цікаво, якщо продовжувати тему російської авіації, то серед цих 11 літаків, які Україна збила за останні 10 днів, там вже, зокрема, я нагадаю, що ДРЛВ А-50. Дорога машинка, дуже корисна машинка для росіян, які сканували нашу територію завдяки ДРЛВ А-50 і виявляли наші протиповітряні установки протиповітряної оборони, виявляли переміщення там наших військ, як ми реагуємо, що відбувається під час того, як взлітають винищувачі, відбуваються там псевдопуски ракет або відбуваються пуски ракет. Так от, по-перше, в тих же ж повітряних силах сказали, що останні 4 дні Росія чомусь не використовує А-50 для виконання бойових завдань. Ну, тут хотілося б сказати, чого боїтеся? Жарти жартами. Але з іншого боку, з'явилася сьогодні інформація на російських інформагентствах, що Ростех, він планує відновити випуск літаків А-50, тому що він начебто дуже потрібен для військових сил Російської Федерації і дуже гарно йде на експорт. Про це заявив їхній голова Ростеха Сергій Чемізов. І тут, знаєте, знову ж таки питання, а чого це? Ну, у вас же ж цих літаків так нормально було багато. Так, щоправда, зараз кажуть, що залишилося штук 6 ДРЛВ А-50, тому що Україна таким дивним чином, дуже несподівано, аж цілих 2 знищила. Один був пошкоджений в Мачулищах ще навесні минулого року, так, коли дрончик прилетів, трошки вибухівки приніс і дуже дороговартісну установку в якості там його цієї шапки антени знищив. Тому мінус 3 літака, по суті, А-50 у Росії, і тепер вони, прикриваючись тим, що, мовляв, дуже потрібно на експорт, дуже потрібно для авіації російської використання, будуть відновлювати. Але що цікаво, якщо ми кажемо про, в принципі, виробництво
літаків, виробництва авіації на Росії, то насправді особливо якісного і великого виробництва там немає. Ми вже теж піднімали це питання в наших етерах. Вони ані свою цивільну авіацію вони не можуть виробляти. Вони там ставлять собі за мету там десятки на рік виробляти літаків, але насправді в них немає зараз всіх комплектуючих, які їм необхідні для цього. Їхні всякі там імпортозаміщення і таке інше, воно надто не працює, оскільки російська авіація довгий час, там, починаючи з щонайменше розпаду Радянського Союзу, вона стала залежною від західних компонентів. І щоб виробляти, то потрібні західні компоненти. Там, до речі, я десь читала, що і для російських ракет, для виробництва деяких там установки, на яких їх збирають, обладнання, воно є західного виробництва, зокрема німецького, і вони не можуть їх теж зараз якісно обслуговувати, оскільки ані фахівців немає, ані комплектуючих для ремонту немає. Та й таке. Але насправді вони можуть заявляти що завгодно, але кожну таку втрату своєї авіації росіяни завжди приховують насправді і ніяк інакше, тому що вони не можуть сказати росіянам чесно, що Україна така, як вони люблять казати, там і бідна, там країна, ніякої армії в нас немає, нічого в нас немає, так, але збиваємо їхню величну російську авіацію. І тим паче вперше в історії, коли ми збиваємо літаки дальнього радіолокаційного виявлення, в даному випадку російська марка це А-50, є ж там різні, вони в різних країнах світу. В нас таких літаків немає, нуль, але можемо там простежити, коли відбуваються і певні ракетні обстріли з боку Російської Федерації, то на наших кордонах подібні літаки так само працюють, то ймовірно, що наші партнери можуть нам трошки і допомогти в цьому. А Росія поки боїться використовувати близько до українських кордонів, близько до лінії фронту ці літаки, та навіть не близько насправді, тому що, як показала практика, в районі Краснодарського краю ми можемо їх збивати. Чим, теж невідомо, але факт є, і дякуємо за це нашим повітряним силам, нашій розвідці, нашим всім спецслужбам, які беруть в цьому участь і встановлюють цю авіацію і допомагають її нищити. А от СБУ тим часом відкрила новий для росіян фронт – нафтопереробний. І спецслужба почала використовувати нову стратегію боротьби з окупантами. Це системне знищення російських нафтопереробних потужностей в тилу. Я б навіть сказала, в глибокому тилу. І лише за останній місяць дрони СБУ запалили, так би мовити, бавовну на 5 російських НПЗ в різних регіонах. Дивіться. Певним, а українофобам вічних пекельних страждань. З вами генерал Кровної Помсти. Сьогодні поговоримо про те, як Служба безпеки пише нову главу в книзі «1001 спосіб зробити Росії максимально боляче». Після атак на Кримський міст та російські кораблі СБУ взялася за нові больові точки – нафтопереробні заводи країни-бензоколонки. Лише за кілька останніх тижнів далекобійні безпілотники служби організували вибухову бавовну на 5 об'єктах – морському нафтовому терміналі в Усть-Лузі Ленінградської області, Ільському, Афіпському та Туапсинському НПЗ на Краснодарщині, а також на одному з найбільших нафтопереробних заводів Росії у Волгограді. Чому ці атаки важливі? Перше. Виявляється, у СБУ є дрони з дальністю польоту під 1000 кілометрів. Вражаюча глибина проникнення. Друге. Тепер росіянам доведеться перекинути додаткові сили ППО до багатьох своїх НПЗ, оголивши інші важливі об'єкти. Третє. Хвалена російська ППО вкотре обісралася. І найголовніше. Атаки СБУ на російські нафтопереробні заводи ускладнюють логістику поставок пального для ворожої техніки в Україні. Окрім того, простій підсмажених безпілотниками заводів завдає РФ суттєвих збитків.
На 1/3 ми скоротили експорт нафтопродуктів, а 55% їх військового бюджету – це і є валютна виручка від експорту нафтопродуктів, і це цілком законні наші цілі. Це неабияк бісить Путіна і демонструє його підданим, що цар та не всесильний. Уважаемый Василий Васильевич, прекратите, будь ласка. Я даже скажу, Крим – це Україна. Сподіваємось, що СБУ і надалі насипатиме солі під хвіст русакам, адже їхня нафтопереробка працює на військово-промисловий комплекс, а значить, є абсолютно законною ціллю для спецслужби. І ще один факт, такий суто для душі. Росіяни починають з жахом розуміти, що їм доведеться жити в умовах війни, яку вони самі ж і розпочали. Полыхает основательно, просто жесть. Повітряні тривоги, прильоти, вибухи – всі ці речі стануть частиною повсякденного життя їхньої родини, навіть в глибокому тилу. Московити, а що ви собі думали? Це гра, в яку можна грати вдвох. Звикайте, мразоти. Так от, кажучи про ППО, які росіяни тепер мають перетягнути ближче до своїх стратегічних об'єктів в вигляді НПЗ, то, наприклад, Панцер С-1 щось там трошечки приунил. Насправді зараз відео, як в Сочі, не воно, Шуня, не воно. Інший відосик, зараз все буде, все буде. Як трошки приунил цей Панцер С-1 російський в Сочі і не зміг подолати поворот. Ну, я не думаю, що з ним, звісно, там сталося щось насправді дуже боляче, і установка виведена з ладу, але тим не менше час від часу в них буває, що десь щось втомився від їхньої так званої СВО і вирішив перепочити, насправді. Так от, повертаючись до російських НПЗ, насправді там, то Росія від 1 березня, це вже завтра, зупиняє експорт бензину на півроку. Після ж всіх цих пожеж, насправді, про це пише видання Forbes. Офіційна версія у Росні – це експорт бензину зупинено для стабілізації цін на внутрішньому ринку. Але, як показала практика і робота наших спецслужб, вдала робота по знищенню російських НПЗ, ну а як не знищенню, то суттєвому пошкодженню їх, то трошечки бензоколонка, вона витікає, перекривається і стає пального для самих же ж росіян менше. Сподіваюся, що скоро вони і взагалі нічого з цієї бензоколонки витягнути не зможуть. Так от, ладно, бензоколонка російська та бензоколонкою, в нас тут є проблема, продовжується на українсько-польському кордоні, оскільки протести фермерів тривають, до них мають доєднатися незабаром ще й знову ж таки польські перевізники, які раніше призупинили свій протест, замість них на чергування, так би мовити, вийшли польські фермери. Дональд Туск напередодні сказав, що Польща може тимчасово закрити кордон з Україною для торгівлі. І це питання він має начебто обговорити на зустрічі з польськими фермерами сьогодні, 29 лютого. Туск зазначив, що це буде тимчасове рішення і болісне для обох сторін. Щоправда, з боку української влади це спростували. Віце-прем'єр-міністр Олександр Кубраков сказав, що ніхто з української сторони не веде перемовини про закриття кордонів з Польщею. І він підкреслив, що стабільно працюючий кордон – це питання виживання у війні з російським агресором. В той же час заступник міністра економіки Тарас Качка, він сказав, що за всі 4 години перемовин, які напередодні якраз відбувалися у Польщі, опція закриття кордону взагалі не згадувалася. Звідки її взяв Туск? От тоді мені цікаво, бо в нас там, знаєте, вже бачу, пишуть люди, що Дональд покусав Дональда, мається на увазі Трамп, Туска. То будемо далі розбиратися, що відбувається на нашому українському кордоні, як скоро може бути розблоковано, тому що від цього страждають не тільки наші фермери, а в принципі наш український експорт багатьох товарів. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, член правління громадської організації «Лінія 102 UA».
Вікторе, вітаю вас. Так, чи чуєте ви мене? Так, вочевидь, немає зараз звуку зі студії, він не доходить. Давайте зараз нас Шуня підшаманить трошки, і щоб з'явився звук, щоб мене чули, бо я так розумію, ну, по шуршанню, щонайменше Віктора я чую. Вся ця історія, насправді, з нашим кордоном, вона є вкрай політизованою, і будемо казати про це чесно. І політизованою з боку таких праворадикальних сил Польщі, тому що ми бачили, як відбуваються останнім часом ці протести, коли ці фермери, чи я не знаю, можна їх назвати фермерами чи не можна, тому що як фермер, який сам займається там вирощенням зерна, будь-якого, ми не кажемо тільки про пшеницю, може взяти і висипати його з потягів, висипати його з вантажівок, і займатися тим, просто мародерством, по суті, і знищуючи українське майно наших приватних підприємців, майно наших перевізників, знищуючи наше зерно. До цього питання є, чи наскільки це, хто мають бути ці фермери, щоб вони так вчинили і так ставляться до чужого майна. Бо ми там кажемо, там Європа, як вони там все поважають, яка в них демократія, в Польщі демократія, це підкреслює Туск, так? І там в Польщі є право на протест і таке інше. Але це вже не про протест йдеться, а про, насправді, провокації. Чи Польща, її демократія така, що їм дозволені такі провокації, які потім не будуть ніким покарані. Отож, давайте ще раз спробуємо. Ми зараз є вже на зв'язку. Наш гість Віктор Гальчинський. Вікторе, чи чуєте ви мене? Тепер скажіть, будь ласка. Тепер я не чую. Тепер не чую я. От в чому справа відбувається. Та й таке. Ладно, продовжуючи тему взагалі цього зерна, і я казала про те, що і Кубраков, і Качка, вони кажуть, що під час цих перемовин взагалі не йшлося ні про які обмеження з обох боків. Так, з нашого українського боку звучали такі заяви, такі ймовірності, що ми можемо закрити імпорт, припинити імпорт з Польщі товарів, таких як, наприклад, фрукти або молочна продукція. І це такий буде дзеркальна відповідь України на дії польських протестувальників і, насправді, бездіяльність польської влади. Оскільки, знаєте, от я пам'ятаю, коли почалися ці політичні баталії в Польщі перед парламентськими виборами, і почалися якраз в цей час спекуляції в питанні України, почали якраз таки там перші протести відбуватися на польському кордоні, польсько-українському кордоні. І тодішня влада розводила руками, мовляв, нічого зробити не можемо і таке інше, мають право протестувати, хай протестують. І ніхто цим питанням не займався. І було таке сподівання на те, що прийде нова влада в Польщу, обрали опозиційні сили владою, які вони стали, і в них коаліція сформувалася, Дональд Туск став прем'єр-міністром Польщі. І було сподівання, що, мовляв, він же ж вже наведе тут лад і покращаться наші стосунки з нашим сусідом, з польським. Оскільки, будемо казати чесно, наш кордон з Польщею – це зараз основна гілка постачання і військової допомоги, і гуманітарної допомоги. Це допомога для України вивозити наші товари, тому що ми маємо багато контрольно-пропускних пунктів, як залізничне сполучення, автомобільне сполучення. І через Польщу в нас дуже багато йде. Це не означає, що все йде в Польщу. Це означає те, що через цю країну йде багато нашого транзиту нашого товару, і, зокрема, зерна.
Про зерна наша влада каже, що 5% лише ми через Польщу перекидаємо, перевозимо транзитом в інші країни. А так, там йдеться історія про те, що деяке зерно, яке там їде транзитом, воно таке осідає в Польщі, якісь там оборудки є, але якщо такі випадки є, якщо вони трапляються, так з боку польських правоохоронних органів так само мають ці моменти, ці випадки розслідувати. Тобто, якщо вони такі зацікавлені, щоб українська агропродукція, вона не залишалася на їхній території, вона або їхала далі транзитом, або ніяк не потрапляла, то чому тоді вони кажуть, що, мовляв, українське зерно осідає і нам взагалі не треба його допускати? Тобто, взяти і все заборонити, це якось дивно працює, тому що поляки, хоч і вони є нашими сусідами, і поляки хоч і кажуть про те, що Україну потрібно підтримувати, військова допомога, все це потрібно робити, оскільки якщо ж Україна паде, далі буде і, зокрема, Польща, не кажучи вже там про країни Балтії, так? Але ця економічна блокада, вони ж так само впливає і на наші військові дії, оскільки наш бюджет не дотримує коштів. Отож, давайте ще раз спробуємо з нашим гостем зв'язатися. Вікторе, так, тепер чи чуємо ми один одного? Це сьогодні елемент знущання наді мною, мабуть, тому що звука знову немає. Вочевидь, Так, добрий день, я вас чудово чую. Так, це елемент знущання. Сьогодні техніка вирішила підводити, бо ви самі чуєте, що є певні затримки, це можуть бути проблеми із інтернет-з'єднанням, зокрема. Тому що якщо там проблеми, я зараз маю звернутися до нашого режисера, якщо там проблеми з інтернетом і з інтернет-з'єднанням, то, на жаль, тут заходь не заходь, а воно не спрацює. Тому треба якось налаштувати, тому що ця тема важлива і про неї говорити важливо. І хотілося б, щоб ми цю тему продовжили і фахово її обговорили. Про те, що от казав Качка, і напередодні відбувалися перемовини з нашого боку, української делегації з поляками, і торговий представник України Тарас Качка ці переговори прокоментував, сказав, що це були 4 насичені години, одна з найбільш насичених і інтенсивних зустрічей за його професійне життя. Начебто змогли з поляками знайти спільну мову і працюють над конструктивним рішенням, як розблокувати кордони, врахувати інтереси як фермерів Польщі, так і України. Це не просто, але можливо. За всі ці 4 години переговорів опція закриття кордону не згадувалася. І досить чітко сказав прем'єр-міністр Польщі, це було би дуже болісним рішенням для наших економік. Припинити навіть на день торгівлю, яка в річних параметрах становить 11 мільярдів 700 мільйонів доларів, а за польською статистикою Качка каже, що навіть більше, це надто болісно. Не кажучи вже про транзит, який є життєво важливим для України. Тобто ми кажемо про майже 12 мільярдів доларів річного обігу між товарообігом між нашими країнами, тобто це в один і в той бік, і для Польщі, і для України, тому це є вкрай важливим. І польська влада має врешті-решт щось з цього зробити. Вікторе, так, знову бачу вас і сподіваюся, чую тепер. Я вас чую прекрасно, ви мене бачите, чуєте, все добре? Так, зараз трошки Шуня додай, вибачте, в мене зараз режисер просто додасть звуку, щоб я краще чула. Я, знаєте, я завжди жартую, коли звук десь там пропадає, або його немає, я кажу, не чує баба вже. Тому зараз все налагодиться і будемо нормально один одного чути нарешті. Слухайте, я тут вже говорила... Так, кажіть. Кажу, маю надію, що ми вже можемо говорити.
Так, супер. Дивіться, блокада з боку польських фермерів, вона продовжується. І напередодні прозвучала заява Дональда Туска, що начебто розглядається ймовірність повного закриття товарообігу між Україною та Польщею. З боку української влади вони кажуть про те, що, таке, мовляв, за ті 4 години перемовин навіть не стояла. Але заява Туска прозвучала, врешті-решт, він це проговорив, він про це сказав на брифінгу. Звідки вона взялася? Тому що я тут вже теж розповідала про те, що, якщо ми зупинимо товарообіг, це, буде бити по нашій економіці сильною і сильно буде бити по економіці і Польщі, зокрема. Так, я можу більше припустити, чому така заява відбулася і на кого. Так, безперечно. Я думаю, що була не на а на польську. Тому що, звичайно, що офіційний уряд має і хоче всім. В першу чергу фермер, так само партія, яка виражає інтереси в Польщі, є коаліції важливим учасником. Від блокади кордону страждає не тільки економіка України, але серйозно страждає економіка Польщі. І на мою особу Дональд Туск спробував фасилітувати стейкхолдерів, бізнес-середовище, політичні середовища, все-таки розходиться на те, щоб порог між двома країнами був, щоб експорт з Польщі в Україну відбував. Він, як ви знаєте, і ви згадували, більш ніж удвічі за даними польської офіційної, вище саме України, між Україною і Польщею. І блокада вона не вигідна обом сторонам. Пане Вікторе, я перепрошую, зараз просто звук доходить через раз. Знову ж таки, давайте ще раз ми вас спробуємо перенабрати, оскільки дуже важко насправді сприйняти інформацію. Ви говорите про важливі речі зараз, пояснюєте важливі речі, да. Бо прям, я не знаю, хтось у нас тут завівся, хто хоче нам обрізати звук просто, знаєте, якийсь тут барабашка ходить, який не хоче, щоб ми говорили про Польщу. Тому, так, я не можу в прямому етері одночасно і говорити, і з'ясовувати технічні моменти, на жаль, тому хай вже там розбираються. Але є тут ще й такий момент, про який варто говорити. Напередодні, так, з'явилася ж інформація і від журналістів «Української правди», це йдеться про Михайла Ткача, що вони там знімали розслідування про те, що Польща продовжує продавати товари до Росії та Білорусі, перевозить туди, вони на кордоні знімали, але їх поліція затримала, це вже там інші нюанси будуть, але вони готували таке розслідування, і зокрема в цьому, і вони пообіцяли, заява «Української правди» була, що вони опублікують це розслідування вже незабаром і покажуть, що там відбувається. І тут, насправді, ще цікавий момент є в тому, що одна із наших українок, активісток, це Ірина Земляна, вона, зокрема, опублікувала пост і написала про те, що в березні 22-го року наші українці, вони вже блокували кордон Польщі з Білоруссю для російських та білоруських фур. Фури везли підсанкційні товари в Росію через територію Білорусі. Вони вимагали тоді, активісти, закриття кордону, а уряд Польщі тоді відповів: ми не можемо закрити кордон, бо це не просто кордон Польщі і Білорусі, це кордон ЄС і Білорусі, тому ми не маємо права. І каже, що ж змінилося зараз? Чи з Україною можна закривати одноосібно? Питання, звісно, що риторичне. Так, у нас були з боку наших активістів теж протести, я пам'ятаю їх, коли йшлося про продовження товарообігу між Польщею, як вони кажуть, між Європейським Союзом, по суті, і Білоруссю та Російською Федерацією. І, вочевидь, це продовжується і донині.
Чекаємо на даний момент ще розслідування від української правди. Але в той же час прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Польща подумає над забороною імпорту продовольства з Російської Федерації. Таке ембарго нещодавно запровадила Латвія. Польща має проаналізувати цей приклад і не виключає, що теж Польща виступить із відповідною заявою. Туск планує обговорити це питання на зустрічі з фермерами, які протестують. Так, в нас наш Віктор Гальчинський знову доєднався. Давайте ми спробуємо ще раз з вами поговорити, бо дуже хочеться про це говорити і пояснювати, що відбувається. І все ж таки продовжити питання того, чому з'явилася заява Дональда Туска про закриття з обох боків товарообігу між Польщею і Україною. І хто за цим взагалі стоїть? Не чую нічого. Немає звуку. У нас як я чую, так Віктор не чує. Як Віктор цей чує, я нічого не чую. Або можемо ще чути один одного, але погано чути. В общем, сьогодні прям мені не подобається, що відбувається. Ми маємо технічно ці нюанси насправді вирішувати до того, як відбувається пряме включення, щоб в нас потім не виникало ось таких технічних проблем і технічних негараздів. І щоб це можна було якось вирішити, а не я це робила в прямому етері, тому що я не є фахівцем з товарообігу між Польщею і Україною. Я читаю певні джерела, читаю певну аналітику від експертів, що відбувається, але тим не менше, є фахові думки, є фахові люди, які все це можуть прокоментувати, які все це можуть пояснити. І розказати, що відбувається, і яким чином взагалі Україні виходити з цієї ситуації. Бо на даний момент перемовини тривають, так? Вони там відбуваються, Україна просить, Україна начебто там готова йти на деякі поступки, але там буквально відбуваються зараз певні прецеденти, коли польські фермери вимагають вже геть всі товари, всю агропродукцію з України заборонити постачати на територію Польщі, і наша влада казала про те, що це може стати прецедентом, в принципі, для інших країн. В Європейському Союзі, зокрема, і побоюються, це стосується ще і Польщі, що, мовляв, Україна велика аграрна держава, і наша продукція зі вступом України до Європейського Союзу, вона заполонить просто в всі полиці, і постраждають від цього, відповідно, місцеві фермери, місцеві виробники. Але ж і час для цього був, і підготуватися, і зробити, і допомогти там цим місцевим фермерам грошима, тому що... Так, скажіть мені, будь ласка, буде у нас пряме включення чи ні, і тоді я просто перейду на іншу тему, тому що я не можу чекати і не можу думати, бо буду сьогодні просто вже всіх сварити за це, що відбувається. І чому ми не перевіряємо звук. Кіна не буде, це так, Наталія, кіна не буде сьогодні по ходу, і це насправді дуже прикро, що кіна не буде. На даний момент, як речник Держприкордонслужби Андрій Демченко заявив, що в черзі на українсько-польському кордоні перебувають 2200 вантажівок. Так само продовжується блокування 6 пунктів пропуску. Зараз ви мене чуєте? Так, у мене пробився звук, так. В мене нарешті пробився звук. Нарешті. Так, нарешті я вас чую, і ви мене чуєте теж, так? Так, я вас чую чудово. Я не розумію, де губиться мій звук. Нарешті. Я не знаю, хто. Я ж кажу, це можливо, поляки не хочуть, щоб ми про це все говорили сьогодні з вами. Можна. Так, давайте все ж таки продовжимо про заяву Туска, знову ж таки, і хто може стояти за всіма цими і такими заявами, і такими пропозиціями, коли наша влада каже, що такого не обговорювали. Я
повторюся, що заява Дональда Туска цілком можливо, що вона була спрямована на внутрішню польську аудиторію, а не на аудиторію українську, тому що уряд польський достатньо в складній ситуації, має з одного боку протести фермерів, які дуже є активні, яких не з якими не можна не рахуватися, тому що одною з учасників урядової коаліції Польщі сьогоднішньої є партія, яка підтримує фермерів, але натомість блокування кордону навіть існуюче обмеження, так, воно серйозно шкодить не тільки економіці України, а й економіці Польщі. І на мою особисту думку, Дональд Туск такою своєю достатньо різкою заявою спробував фасилітувати інших стейкхолдерів, інші спільноти, бізнес-спільноти, політичні спільноти, щоб вони теж активізувалися і теж заявили свою позицію, щоб у нього були підстави і сказати, що ми маємо враховувати не тільки, припустимо, інтереси фермерів, а ми маємо враховувати інтереси цілої Польщі і бізнесу, який працює з Україною. Адже відомо, що навіть за офіційними даними польської статистики минулого року з Польщі до України було експортовано більш ніж удвічі за обсягом на 11,4 мільярда євро, в той же час, як з України до Польщі надійшло товарів лише там на 4,8 мільярда, і навіть не євро, а доларів. Дивіться, але ж ми виходимо на якусь таку політичну, насправді, складову. По-перше, ті фермери, які протестують, то серед них, ну, якщо там є справжні фермери, так, які там виходять на протести, то серед них там точно затисалися і представники Польської конфедерації, які є відкритими прихильниками Росії, вони цього не приховують, і всі провокації, які відбуваються як не всі, то точно вони беруть в цьому участь на польсько-українському кордоні, коли висипають зерно, як із потягів, так і з вантажівок, то це представники цих правих політичних рухів у Польщі. Але при цьому поляки, влада Польщі, на яку ми покладали на нову владу якісь сподівання, що зможуть вирішити ці проблеми, які виникли в дипломатичних стосунках, в економічних стосунках між нашими країнами. Але тим не менше, влада Дональда Туска так само зараз нічого не робить, а ми постійно втрачаємо нашу економіку, яка йде повністю вся на війну. То чому там влада не займається цими питаннями? Туск каже, так, ми демократична країна, наші люди мають право на протести. Але ж є якась певна межа всіх протестів, і і мають бути певні важелі впливу, щоб не зупинити просто нашу економіку, яка зараз залежить від транзиту через Польщу. Так, однозначно, і уряд Польщі перебуває в досить складній ситуації, тому що він з одного боку прекрасно розуміє, що посваритися з Україною зараз не можна. Якщо брати буквально 2 дні тому заяви пана Дональда Туска, він досить жорстко оцінив, наскільки це може бути погано, в першу чергу, для Польщі. З другого боку, він не може ігнорувати інтереси учасників коаліції. Тут ще накладається на це виборчий процес у Польщі, адже в квітні відбудуться місцеві вибори. І місцеві вибори – це якраз тут є вже локальні стейкхолдери в прикордонних регіонах. І тому різких дій він застосовувати на сьогодні відверто боїться. Водночас ситуація дійсно зараз патова і потрібно щось робити. Потрібно відокремлювати, як на мене, протести фермерів проти політики Євросоюзу, те, що там вони входять не тільки, і протести, конкретно блокада кордону, які вже, я про це теж казав, загрожують не тільки національній безпеці України, а вже напряму загрожують національній безпеці Польщі і псують її імідж як
країни-транзитери, особливо якщо говорити про ці диверсії з висипання, останні висипання зерна з вагонів, які вже були зроблені не публічно, не протестувальниками, так, вже в публічний простір потрапили тільки кадри готового пошкодження вагонів з нашою продукцією, яка йде транзитом. Насправді на сьогодні, завдяки Збройним силам України, роль Польщі як транзитера української продукції, яка була виняткова і дуже потрібна, коли було заблоковане Чорне море, вона зменшується, потоки зараз переорієнтовуються, залізниця переорієнтовується на Угорщину, вантажі і інші зернові, так, вони йдуть або цим новим зерновим коридором, який без жодних домовленостей працює завдяки Збройним силам України через Чорне море, і від цього дійсно втрачає Польща більше і втрачає цілі галузі логістичні, ті, які займаються перевалкою наших транзитних вантажів і вантажів до нас. Вони так само страждають, і рано чи пізно польський уряд має прийняти якесь рішення. А зараз фактично оцим заявою про можливе повне закриття кордону для товарообігу, як на мене, польський прем'єр намагається фасилітувати ті бізнес-середовища і ті групи, які страждають від цієї блокади, для того, щоб вони були так само активними, як фермери. Ви сказали, що переорієнтовуємося, зокрема, зараз на транзит через Угорщину, а ми потім з угорського боку не отримаємо такі ж самі протести, які там будуть місцевими проросійськими силами підживлюватися, і теж почнеться блокування кордону. Тому що ми бачили, що перевізники і Словаччини, і Угорщини достатньо швидко це вирішила. Ну і зараз, якщо ми говоримо про переорієнтацію, це саме залізничні вантажі. Залізниця там працює і має відповідну пропускну здатність, щоб забезпечити транспортування наших вантажів до Німеччини, до Австрії. Але мені здається, цей логістичний маршрут, він трошки важчий буде, ні? Ніж через Польщу. Важчий і дорожчий, але працюючий. І так само зараз польська сторона так само має відчути і зрозуміти, що те, що вантажі не йдуть через Польщу, це недоотримання саме ними коштів. І якщо це не буде відчутно, наприклад, в перші тижні, то в довгостроковій перспективі галузі орієнтовані на експорт в Україну і транзит, а тут ми маємо, до речі, і якраз частково аграрний сектор, який майже на $1 мільярд продуктів харчування експортував минулого року в Україну. От вони відчують, і вони так само мають говорити, щоб польський уряд мав підстави. Ну, вибачте, тут не тільки фермери, тут є виробники того. Тут є логістика, тут є експортери. Вони втрачають, тому я не можу йти і повністю враховувати тільки інтереси фермерів, але для цього йому потрібні підстави, тому що кожен політик хоче подобатися всім. Знаєте, але тут наші активісти, зокрема, які живуть зараз в Польщі, вони відзначають інший момент, що коли вони теж блокували кордон не польсько-український, а польсько-білоруський, коли Польща продовжувала перевозити товари на територію Білорусі до Російської Федерації, і тоді, мовляв, їм влада сказала, що ми ж країна Європейського Союзу, це кордон Європейського Союзу з Білорусі, ми просто не можемо собі дозволити перекрити його і закрити проходження цих фур, переїзд цих фур. Але виходить, що там вони не можуть заборонити з тими країнами, з тими авторитарними режимами, а з Україною вони можуть це зробити. Тобто там не діє навпаки, так, що в односторонньому порядку перекрити кордон, а з Україною, значить, діє. Тобто, як на мене, тут зараз всі ці акції протесту, вони грають на руку, в першу чергу, Росії. Я більш ніж певна, що Росія така, класно, давайте будемо використовувати цей момент і використовувати ці важелі також, щоб вплинути на українську економіку і вдарити по Україні, з боку економіки теж, зокрема, не тільки на фронті, безпосередньо на передовій, де ведуться бойові дії. І виходить, що
що коли стосується це Білорусі і Російської Федерації, то Польща ні, вона як країна ЄС цього не може зробити. А коли стосується України, то виявляється, що можна. І товарообіг закрити, якщо це потрібно буде, і дозволити всі протести з блокування українського кордону. Чому так відбувається? Однозначно, тут там коротку ремарку, що Росія завжди використовує слабкість. І не тільки там слабкість посадових осіб чи там якихось речей у нас, а так само ми бачимо, як зараз вони гарно використовують слабкість і нерішучість саме уряду Польщі. Якщо говорити щодо протестів, то, на жаль, протестів українців, таких як були на час, коли блокувався кордон власне Польщі з Росією і Білоруссю, ми зараз економічних протестів не бачимо. Чому так? Важко сказати. Хоча одним з чинників може бути те, що уряд Польщі не продовжив на довготривалий термін, буквально продовжив на кілька місяців механізм тимчасового захисту, який дає легальність перебування українцям, які в'їхали після 24 лютого і знайшли прихисток від війни. Це може опосередковано впливати на активність наших громадян, які зараз мешкають у Польщі. Якщо говорити про те, що польський кордон з Україною є зовнішнім кордоном ЄС, то мені особисто в цій ситуації не зрозуміла позиція і ставлення до того, що відбувається на кордоні, який є критичною інфраструктурою європейських органів влади, не тільки, причому це зараз мова йде не тільки про Єврокомісію, а про Європейське урядове агентство, яке безпосередньо відповідає за зовнішні кордони Європейського Союзу. Це агентство Frontex, яке не може не бачити того хаосу, який відбувається на зовнішньому кордоні ЄС з Україною, хоча б тому, що штаб-квартира цієї організації знаходиться в Варшаві, в столиці Польщі. І знаходиться там не з 24 лютого 2022 року, а з моменту створення цього агентства. Цієї позиції ми не бачимо. Ми бачимо нерішучість, яку однозначно використовує Росія, тому що Росія завжди використовує слабкість. Я так розумію, якщо правильно з ваших слів, то зараз лише м'яч на полі Польщі, і тільки польський уряд може допомогти вирішити цю проблему із нашим кордоном і, по суті, дозволити нашій економіці працювати далі і далі експортувати свою продукцію. Він має бути рішучим, тому що, наприклад, якщо українська сторона буде застосовувати якісь симетричні дії, а тут уже лунали і заклики до блокування до бойкоту польських товарів, до заклики негативні щодо польського бізнесу в Україні. Це все розкрутить спіраль взаємної ненависті, чого тільки хоче Росія. І в нас в цьому плані можливості дійсно обмежені. Тому польський уряд має зараз бути десь більш рішучим і все-таки взяти на себе відповідальність і захищати. Ми тут не просимо зараз захищати інтереси України, але захищати інтереси Польщі, яка так само страждає і має особливо прикордонні території, прикордонні виробники, які мають свій ринок орієнтований на Україну, так само десь вберегти їх від цих збитків. Я дуже сподіваюся, що так і буде. Дякую, Вікторе, за те, що долучилися, змогли налагодити технічні нюанси. Будемо стежити, що там відбуватиметься на кордонах, які дії будуть з боку польської влади. Дякую вам. Друзі, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, ставимо дзвіночки, хто цього ще не зробив, донатимо на Збройні Сили України обов'язково і допоможіть нашому проєкту, задонатьте і нам. І наостанок я би хотіла все ж таки проговорити цей бред Путіна, який він сьогодні ніс під час своєї промови до федеральних зборів Російської Федерації. По-перше, його меседжі, його виступ транслювали на бікбордах, друзі.
Я не можу уявити зараз таку ситуацію в Україні. Та показуємо це відео, показуємо, там їх 2 штуки. Я не можу уявити таку ситуацію, щоб в Україні десь там, наприклад, є в нас торгівельний центр «Гулівер», так? Там просто величезний екран на вулиці в них є. Або там на районі, де я живу, теж є торгівельний центр з великим екраном, і щоб на цьому екрані щодня там умовно транслювали звернення Зеленського, так? Воно настільки по телевізору, там в Ютубі по телевізору можна подивитися, окей, в соцмережах. Але Путіна, щоб же ж всі почули, всі побачили, що цар звертається до своїх підданих, то показували на ось таких рекламних щитах його мармизу з його висловлюваннями і основними меседжами, які Путін ніс до цієї російської біомаси. А говорив він, насправді, нічого нового не сказав, щоб могло там якось сильно занепокоїти нас чи решту нормального цивілізованого світу. Зокрема, і це теж, як на мене, не дивно, що Путін заявив про необхідність укріпити російське військове угрупування на західному напрямку. Йдеться про кордон зі Швецією, Фінляндією, оскільки ці 2 країни вступили до Північно-Атлантичного альянсу. Путін же ж так боїться завжди, що буде розширюватися вплив НАТО, що НАТО буде розширюватися, і, не дай Боже, Україна вступить до НАТО. Так от кордон Росії з НАТО збільшується, і тут на даний момент не завдяки Україні, не завдяки вступу України в НАТО, якого, на жаль, поки що не відбувається. Тому він вважає, що потрібно там посилити військову присутність своїх військ. Наскільки вони там ще є, можливо, їм все ж таки потрібно буде зараз після виборів додаткову мобілізацію, про яку кажуть на Росії, зокрема. Але, тим не менше, це може бути і підготовка, якщо вони розширюють там свою військову присутність і робитимуть це найближчим часом, то жодних не можна виключити там будь-яких провокацій з боку Росії на цьому кордоні. Фінляндія там, до речі, постійно перекриває пункти пропуску з Російською Федерацією, оскільки вони, використовуючи там іноземців, намагаються погіршити ситуацію з міграцією. По суті, використовують мігрантів. Крім того, Путін пообіцяв продемонструвати балістичні ракети «Сармат» на бойовому чергуванні. Про це він теж під час свого цього послання заявив, сказав, що в Росії триває робота над цілою низкою перспективних видів озброєнь. Така в них, вони люблять свої якісь там великі унікальні розробки, говорити про них неперевершені, а потім вони чомусь тануть, потрапляючи на територію України. Кажучи вже про їхні неймовірні ракети «Кінжали», які можна протидіяти, якщо мати хороші установки в якості наших «Петріотів», з якими нам допомогли наші партнери. Зокрема, він сказав, що закінчують випробування крилатої ракети необмеженої дальності «Бурєвєснік» і безпілотного підводного апарату «Посейдон». Ще Путін заявив, що в бою вже застосовується ударний гіперзвуковий комплекс морського базування «Циркон». Це у нас в Україні наші фахівці підтвердили раніше, ніж це зробив Путін. І, на жаль, ми це бачили проби пера російської армії, які спробували запустити цю ракету «Циркон» по Києву. Вона прилетіла на лівому березі Києва і потрапила аби куди. Це називається десь там на проїжджу частину, куди вона летіла, яким чином вона летіла і які її реальні технічні можливості. На даний момент наші фахівці це все з'ясовують. Ми це теж піднімали питання в наших етерах, наскільки вона є небезпечною, як її можуть застосовувати, тому що, знову ж таки, ракета «Циркон» є протикорабельною ракетою, а не така, яка має бити по наземних об'єктах, наземних об'єктах на землі. Так, це вийшла в мене така тавтологія. Що він ще сказав? Він прокоментував, до речі, відправлення військ НАТО в Україну, ймовірність таку, і сказав, що Альянс, мовляв, тоді чекатимуть трагічні наслідки.
процитую навіть. Тепер наслідки для можливих інтервентів будуть набагато трагічнішими. Ну і, зокрема, він також побряцкав ядерною зброєю, погрожував ядеркою, сказав, що стратегічні ядерні сили РФ у стані повної готовності до застосування перебувають. І, мовляв, що все в них готово і вдарять вони тоді, коли вони захочуть. Але ж ядерна війна, там, він сказав, що Захід там щось схиляє Росію там, до чогось знову ж таки, чи то до застосування ядерної зброї, чи то до чого. Але це буде знищення цивілізації. Якщо це буде знищення російської цивілізації, ми не дуже і проти, якщо чесно. Тому вони самі по собі можуть це зробити, але так, щоб це інших не зачепило. І тоді буде все прекрасно насправді. Тому, от, дивлячись, про яку цивілізацію йдеться. Хоча Росію важко називати цивілізацією, бо в нормальному світі, цивілізованому, так би мовити, так себе не поводять і не починають війни загарбницькі. Але тим не менше. Ну, і що мені сподобалося насправді? Це ось цей скріншот товариша російського, який сам, насправді, в шокі від того, що меле Путін. Там ще не байдужі. Шоня, якщо ми можемо трошки там позаду цього чувака сидить інший, і в нього на піджачку прапор якийсь. Я не знаю, що то за прапор, там можна насправді з'ясувати, якщо ми можемо над погонами збільшити, так, то там вже почали сміятися, що хтось прийшов з синьо-жовтим прапором України на своєму піджаку. Я думаю, що ні, там якась єрунда російська, але такий момент, натяки, так би мовити, шукають наші українці на те, що відбувається в Росії. Ну, типу, якщо вас тримають в полоні, ну там, кліпніть там, чи щось там якось підморгніть нам, щоб ми розуміли, що вас треба рятувати. Ну, можливо, це такий сигнал, що потрібно рятувати таке. Але вираз обличчя цього російського військового, він каже просто сам за себе про те, що все, що верзе Путін, це навіть вже для самих росіян не має мати якогось сенсу. Але, на жаль, він продовжує впарювати в їхні мізки свою пропаганду і кажучи про те, що не ми почали цю війну. Ну, не вони почали, нам її, на жаль, завершувати. Друзі, допомагайте Збройним силам України. На даний момент, ще незабаром у нас теж будуть ще збори на Збройні сили. Зараз донатьте, будь ласка, на фонд, який ми маємо для зборів для нашого війська. Підтримуйте Збройні сили України, щоб вони ефективно могли долати цю російську навалу, протистояти російській навалі. На фронті зараз тривожні новини звідти йдуть, про це теж будемо говорити в наших етерах ще, і сподіваюся, завтра розберемо детально, що ж там відбувається. Що може бути? Донатьте, будь ласка, на наш проєкт, підтримуйте нас, підтримуйте нашу команду. Дякую всім, хто сьогодні був на нашому стрімі поза етером. Дякую, що ви є нашими постійними спонсорами. Якщо ще не наважилися, якраз саме шанс це зробити і оформити підписки на платформах Patreon, BuyMeACoffee. Дякую всім, хто був сьогодні тут в денній студії зі мною. Зустрінемося завтра, як завжди, о 15:30. Вподобайка, підписка, дзвіночок, о 19:00 ще вечірня студія.